про соціологію, яка є свіжою, да, де відсотки все-таки і опозиційна платформа «За життя» вирівнялася «Слугою народу» і по деяким опитуванням обганяє «Слугу народу». Неправда. За даними останніх соціологічних опитувань, опозиційна платформа «За життя» займає 2-3 місця за рівнем народної підтримки. За цим показником вона знаходиться позаду «Слуги народу» і різниця доволі значна. Опитування групи «Рейтинг», проведене у травні, показує, що ОПЗЖ готові підтримати 13,2% українців, які будуть голосувати. «Слугу народу» – майже 25%. Опитування Київського міжнародного інституту соціології за червень показує подібні результати. Трохи більше 20,5% за «Слугу народу» та майже 17% за ОПЗЖ. Ви пам'ятаєте 30 років назад? Я хорошо пам'ятаю, у нас було 52 мільйони. У нас були прекрасні самоліти, у нас випускались прекрасні кораблі, у нас був флот торговий, один із лучших в світі і найбільших. У нас працювали прекрасні дві заводи по двигателям. Ну, розказати, які у нас, що було, це просто не вистачить всього вечора. Сьогодні ми все це потеряли. Сьогодні нас, не знаю, мабуть, 30 з чим-то мільйонів. Да? Неправда. Населення України справді скоротилося, але не до 30 мільйонів. У 1991 році в УРСР проживало близько 52 мільйонів осіб, зараз близько 41 мільйону. Депутат намагається просунути дві тези. В СРСР була чудова промисловість, яку ми втратили. Та, по-друге, добробут країни залежить від її промисловості. І те – неправда. Промислове виробництво в СРСР було дуже енергомістким і не надто якісним. І хоча промислове виробництво в Україні скоротилось, натомість розвинувся сектор послуг, у тому числі високотехнологічних, таких як IT. Що не дають нам зробити наші міжнародні партнери? При всій любові до них, за їхній досвід і ту допомогу, яку вони нам надають, але я вважаю, що вони отримують набагато більше всі ці не одне століття. Я не говорю навіть про 30 років незалежності. Вони беруть набагато більше. Вони беруть наші природні ресурси, а взамін дають небагато кольорових цяцьок, якщо так говорити про, знаєте, Колумба ще згадати. Неправда. Коли Україна продає за кордон сировину, наприклад, руду чи зерно, іноземні партнери не беруть її, а купують за цінами, які сформувались на світовому ринку в умовах наявних попиту і пропозиції. Якщо ж мова йде про компанії, які працюють на території України, то вони створюють робочі місця, приносять інвестиції в економіку країни та сплачують податки до державного бюджету. А от колонізувати Україну та викачувати з неї ресурси намагалася Росія, коли ми були у складі Російської імперії та Радянського Союзу. Те, що зараз пропонується трьома законами, які вже будуть входити в силу комплексно з першого липня, ключовий президент підписав на цій неділі публічно. Ми про нього зараз поговоримо. Я можу вам сказати, це не земельна реформа. Це, по суті, відбирають у України 72% нашої території і практично всі родючі землі, і не тільки. Неправда. В Україні 42 мільйони 700 тисяч гектарів сільгоспземель, які справді займають 72% території країни. Однак відкриття ринку землі не означає втрату контролю над своєю територією. Попри маніпуляції Тимошенко, в умовах ринку кожен власник сам вирішуватиме, продавати йому землю чи ні. Ніхто не зможе просто забрати у власника його землю. Більше того, ринок землі зробить нашу країну багатшою. Операції купівлі-продажу вийдуть із тіні, а це більші надходження до бюджету. Ціна на землю зростатиме, у сільгоспсектор прийде більше інвестицій, а економічне зростання може прискоритись на майже 2% щороку. Північний потік було підписано в 2017 році. Він почав будуватись в 2018 році. До обрання нового президента у нас він практично не будувався, він був заморожений. Маніпуляція.
Не можна звинувачувати президента України в тому, що Росія змогла добудувати «Північний потік-2». Цей газопровід є міжнародним проєктом, який входить до сфери інтересів не тільки України, але й багатьох інших сторін. Газогін не проходить територію України, тому голова держави не має реальних важелів для того, щоб заблокувати цей проєкт. Окрім того, кінцевим бенефіціаром є не Україна, а Німеччина. Тому де-факто саме вона відповідальна за завершення «Північного потоку-2», як друга сторона угоди. Влада України протидіяла побудові потоку як за часів Порошенка, так і за часів Зеленського.